То ми це тут до 100 років, під кінець тисячоліття, я тут ще не працював, і трошки тут діаспора, щось трошки вони сотворили такий музей. Дві цікаві фотографії. Ну і разом тут є елементи радянської періоду і елементи вже відновленої гімназії. Uh-huh. Я лишив ще той кусочок, бо я тут все було дуже вже запущено. Ми зробили ремонти. І оту першу, оцей тризуб умовний, бачите, це форма тризуба, він був аж тут, от, за шафою сюди. Я його переніс туди, щоб отут вже на відновлену гімназію від 91-го року до теперішніх часів. Ну, я думаю, може хтось після мене має бути, бо це більше моя тут епоха, має хтось тут ще доробити дуже мало. І це буде вже закінчення. А там ми в кімнатку хочемо зробити, бо майже 50 років першої школи. Це радянський період, але зараз це найбільш така активна, життєва, такий пласт людей, які ще живуть, бо вже гімназисти, вже одиниці лишились. А може щось пам'ятаєте, згадували мені старожили, що збираються? Ті ж старенькі, хто так, приїжджають? Так, я не пам'ятаю, тому що вони постійно, бо вони до нас приходять. Завжди вони збираються, тих, хто пов'язаний там вчителі, так далі, то ми збираємо 21 вересня. Угу. А так, якщо вони збираються десь взимку, ті, хто 50 років закінчив, чи 45, чи 30, вони самі до мене просяться тут, ну, посидіти. Ясно, що вже все змінилося, ну, але стіни, все, бо кабінети завжди сьогодні. От такий період. Тут є, до речі, цікаво. Речі, тут на одну фотографію попав в радянський період Шемчук, який тепер став головою адміністрації цікаво. Львова. Ну, так. А він попав сюди випадково. Ну, хай був дощ, ця мене дитина. Десь тут є, бо я його. І тут вже ЗІК-канал, знаєте, такий є львівський канал. ЗІК, вони зразу тут, я їм показував цього. Ось він тут є. Я хотів його десь трошки до сюди залучити. Може, мені нам щось помітно, не знаю, бо дуже багато всього треба кошти. А ідей є в мене дуже багато, щоб тут все зробити.